Томас! Господь Томас засяє, хто в рясах, хто в хрестах, хто в лампасах. Модно. Так. Я з цим просипаюся і з цим лягаю. Позиція перша. Томас! Друга позиція. Томас! І це є моя позиція, причому наголошую. Спаситель прийшов! Позиція перша. Модно. Я наголошую. Позиція перша. Покайтеся. Четверта позиція. Томас! Парадокс. Хочу наголосити. Я хочу наголосити. Причому хочу наголосити, що, вибачте, голос зірвав. Сьогодні ця лавочка закрилася. Ця лавочка закрилася. Я вас запевняю. Які ще потрібні докази? Крапка. В зубах принесуть. Крапка. Чого у вас не вийде? Які ще потрібні докази? Томас!